17 березня Україна офіційно припинила міжнародне авіасполучення. Про це публічно заявив президент Володимир Зеленський ще за 4 доби. За задумом влади, цього мало б вистачити, аби туристи повернулися на батьківщину. Однак, як українські, так і іноземні авіакомпанії почали скасовувати рейси. В результаті тисячі українців буквально застрягли на чужині. Ми всіх вас повернемо. Когось швидше, когось трішки пізніше. Але ви всі обов'язково будете на батьківщині. Щодо тих, хто полетів чартерними рейсами у відпустку на відпочинок. Сьогодні держава надає максимальне сприяння туроператорам та перевізникам, щоб вони забрали українських туристів з віддалених куточків світу. За офіційними даними, Україна сформувала так звані точки-хаби, з яких українці гарантовано зможуть дістатись до України безкоштовно або за пільговими цінами. Перелік хабів буде оновлюватись, але поки що це Стамбул, Дубаї, Абу-Дабі, Прага, Берлін, Варшава, Перемишль, Відень, Братислава, Рига та Вільнюс. За словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, наразі українські дипломати з усього світу збирають заявки українців, які бажають евакуюватися додому. Мінінфраструктури і компанія SkyUp Airlines оголошують початок продажу авіаквитків за пільговою доступною ціною на нерегулярні рейси з таких міст. Париж, Аліканте, Берлін, Стокгольм, Відень, Варшава, Прага, Тбілісі, Лісабон, Мюнхен, Неаполь, Франкфурт, Прага, Таллін, Цюріх, Стамбул, Барселона, Лондон. Це ще один інструмент повернення українців з-за кордону. Ми вирішили перевірити кілька напрямків. Квитки на сайті справді можна придбати. До прикладу, 21 березня з Парижу до Києва можна купити квиток за 6,5 тисяч гривень, з іспанського Аліканте – за 7 тисяч гривень, а з Відня – за 4,5 тисячі. Найперше забирають людей, які мали зворотній квиток на різні дати. Зокрема, йдеться про людей, які відпочивали на різних курортах. За останні 2 дні лише з єгипетських курортів Шарм-ель-Шейху та Хукарди Україна евакуювала майже 18,5 тисяч своїх громадян. Евакуація буде продовжуватись. Але що робити усім тим, хто опинився за кордоном не через туристичні путівки? За офіційними даними, вони мають пройти певні процедури, аби повернутися в Україну. Зареєструйтесь у системі «Друг» за ось цим посиланням. Там повідомте МЗС про країну, де ви перебуваєте зараз, і надайте якомога більше інформації про суть проблеми у розділі «Коментар до подорожі». Це дуже допоможе нашим дипломатам та спростить формування списків громадян, які мають терміново повернутися додому. У випадку, якщо на згаданому сайті зареєструватись не вдалося, необхідно звернутися до посольства чи консульства у тій державі, де ви застрягли. Це можна зробити або написавши на електронну пошту, або зателефонувавши на гарячу лінію. Усі дані можна знайти в мережі інтернет. Зареєструватись у системі «Друг» не вдалося й Олександру Ахатову, хоча й з консулами таки зв'язався. Він з колегами вилетіли із Колумбії ще за день до оголошення про закриття авіасполучення. У Києві мали приземлитися 16-го. Однак на той момент Панама, звідки мав бути рейс, вже перекрила сполучення із Європою. Останній варіант – летіти на Кубу і сьогоднішнім рейсом у Стамбул. Однак, за словами Олександра, помічник консула натякнув, що турки на рейс можуть і не впустити. Нас тут 7 з України. Прилетіли в Панаму різними рейсами. Помічник консула сказала, що на Кубі ще 9 українців. Теоретично ми в списках. А ще вона сказала, що в консульства немає доступу до системи «Друг». Тим часом в іншій частині планети, за полярним колом у Норвегії, українець Віталій Дегтярьов зі своєю родиною також чекають можливості повернутися на батьківщину. Каже, український консул зв'язується із ними щодня. Суботу ще 14 березня ми зв'язалися з послом України в Норвегії. Відомо, що ми знаходимося за 600 кілометрів за полярним колом, а це 2000 кілометрів від столиці Норвегії, Осло. І з цього дня ми фактично кілька разів на добу на зв'язку з посольством.
нас тут в Норвегії взагалі більше 100 людей, які зголосилися про те, що хочемо повернутися додому. Тому нас сформували різні списки. Ми найпівнічніше, як нам сказав посол, знаходимось. Тому нам, коли буде відомо, якщо буде борт на Київ, то ми, відповідно, маємо приїхати всі в Осло, і вже звідти буде наша евакуація. Коли саме може з'явитися такий спецрейс, невідомо. Оскільки у переліку тих хабів, про які говорить влада, Осло поки що немає. Загалом Норвегія – 11-та країна у списку за кількістю заражених коронавірусом COVID-19. Близько 1400 людей. Віталій каже, що, ймовірно, самі норвежці завезли вірус до країни. Норвежці, вони мають багато нерухомості в Італії, Іспанії, Франції. І в період січень, лютий, березень вони беруть відпустки і йдуть туди відпочивати. І коли почалась епідемія в цих країнах, вони масово почали повертатись додому і завезли якраз цей вірус. З Китаю був всього один випадок в Норвегії. І зараз вони всі в основному на самоізоляції знаходяться, тому що з 1400 тільки 50 знаходяться в лікарнях, а решта вони в легкій формі проходять вдома. Українська влада має робити усе, аби повернути українських громадян додому. Однак, попри це, не слід забувати і про безпеку в Україні. Усім, хто повертається з країн, де поширився коронавірус, потрібно не лише зробити перевірку на наявність температури, але й провести детальніші медичні аналізи. Можливо, когось доведеться тимчасово ізолювати, але й самі українці мають розуміти, що потрібно самоізолюватися для того, аби не наражати на небезпеку своїх рідних.